Вітаю, відкрити продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі випуск новин. У студії для вас працює Стас Коновалов. І про головні події середи дивіться просто зараз. Десятки тисяч врятованих життів. Обласна дитяча лікарня святкує 40-річчя. Станції екомоніторингу, будівництво об'їзної, переведення багатоповерхівок на індивідуальне опалення. У Дніпрі пройшла 8-ма сесія міської ради. Охайний та сучасний. У Кам'янському стартувало будівництво скверу на житловому масиві соцмісто. Заряджали спортом та гарним настроєм. Дніпро долучився до святкування Олімпійського дня 2021. Його присвятили найголовнішій спортивній події року – 32-м Олімпійським іграм. Про це та інше більш детально. Роки наполегливої роботи і десятки тисяч врятованих життів. Дніпропетровська обласна дитяча лікарня святкує 40-річний ювілей. Її відкрили у 1981 році для надання допомоги новонародженим та дітям до 18 років. Відтоді медичний заклад подолав великий шлях. Зараз у лікарні поліклініка та 12 стаціонарних спеціалізованих відділень. Там лікарюють хворих понад 750 медичних працівників. Одночасно в медзакладі можуть лікуватися 400 маленьких пацієнтів як з Дніпропетровщини, так і прилеглих регіонів. Через нас проходять через стаціонарне лікування десь близько 25 тисяч дітей за рік. Це різноманітна допомога, як педіатрична, так і хірургічна. Ургентна хірургія, ургентна педіатрія та планові операції, які дуже важкі по техніці виконання, але наші лікарі все це роблять. Працюю в цій лікарні з перших днів її відкриття. Построїли після цього вже два корпуси нових, більш удобні умови для перебування дітей і лічення їх, і удобства для роботи медработників. Відкрилися нові відділення, з'явилися нові спеціальності, яких тоді ще в 80-ті роки і не називали. Павуки атакують. Зміна клімату сприяє появі нетипових для нашої місцевості видів членистоногих. Деякі з них несуть небезпеку для людей. Які з них смертельно небезпечні та як правильно надати першу допомогу при укусі павука? Більше знає наш В'ячеслав Куліш. Дніпрянин Володимир розповідає, схильний до арахнофобії. Боїться павуків із дитинства, а йому навіть здається, що ці тварини буквально переслідують його і навіть кусають. Одного разу парубок збирав перець на городі, аж раптом його за руку вкусив павук. Я його побачив, він прямо на руці був. Я його скинув, але було поздно. Я побачив такі точки від укусу, і потім буквально через півминути вже почала біль з'являтися. Біль у місці укусу, запаморочення і навіть нудота змусили хлопця звернутися в лікарню. Володимир каже, усе обійшлося. Мене привезли в лікарню, сказали, що це не страшний укус, не смертельний. Тому ми ніяких уколів робити не будемо, воно само пройде. 54-річного мешканця Нікополя павук теж вкусив на дачі. Спочатку не придав цьому значення, а вже за 10 днів пішов до лікарів, адже ноги почали пухнути та чорніти. З гарячкою чоловіка доправили до обласної лікарні Мечникова. Аби врятувати життя, хірурги мусили відтяти йому обидві ноги. Найвірогідніше, чоловіка вкусив жовтий мішечний павук. Його отрута не смертельна, але може викликати алергію, говорить біолог Вадим Манюк. Якщо говорити про Україну, то цей павук входить в трійку найнебезпечніших павуків, і він, очевидно, стоїть на другому місці після каракурта за отруйністю. А днями у Дніпрі на дитячому майданчику житлового масиву Парус місцевий житель натрапив на сплячу у своєму гнізді великого тарантула. Фахівці кажуть, нетипові для нашої місцевості павуки з'являються через глобальне потепління. Найнебезпечніший – каракурт або чорна вдова. Його укус смертельний для людини, бо отрута розповсюджується тілом миттєво, каже лікар Микола Шинкаренко. Чим опасен каракурт? Він при укусі, нічого не відчуває, а через 15-20 хвилин з'являються жуткі болі, дуже сильні болі в області живота, спини, нижніх конечностей, тошнота, рвота, психоматозне розбудження, і при неоказанні медичної допомоги можуть наступити летальні ісходи. Зазвичай павуки селяться ближче до землі, на схилах канав, в ямах і норах тварин,
на чагарниках і уздовж річок, на городі та просто на газоні. Найбільшу агресію членистоногі проявляють під час розмноження. При укусі паука отруту краще не відсмоктувати. В перші буквально 3 хвилини після укусу можна нейтралізувати значительну частину яду ожогом. Тобто ми к місту укусу представляємо условно 3 спички головками і четверте поджигаємо ці 3 спички. Відбувається така невелика вспышка і нейтралізується доволі-таки значительна частина яду. Ще одна помилка – джгут на кінцівку. Краще укласти постраждалого та давати якомога більше рідини. Важно не накладывать жгут, потому что если наложить жгут, это может привести к некротическим процессам. Нам нужно, чтобы все-таки кровь циркулировала у нас в организме. Даем как можно больше пить нашему пострадавшему, чтобы почки работали, как можно больше жидкости. А если он может, можем предложить ему выпить антигистаминное и... Либо транспортуємо в лікарню, либо викликаємо скорую. Якщо ви десь випадково зустріли нетипового паука, то будьте особливо обережні. Головне правило – триматись поодаль і не чіпайте його руками. І взагалі найкраще обійдіть паука-незнайомця 10-ю дорогою. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Роман Івашинов, Опеньюз, телеканал «Відкритий». Майже 600 підприємств-забруднювачів навколишнього середовища Дніпра мають встановити цьогоріч станції екологічного моніторингу. Їх приєднають до міських електромереж, системи водопостачання. За допомогою таких станцій контролюватимуть рівень забруднення води та повітря. Якщо підприємства не облаштують таких екопостів, їх відключатимуть від мереж водовідведення та водопостачання. Таке рішення ухвалили сьогодні депутати міськради під час пленарного засідання 8 сесії. Розраховують, це підвищить рівень екосвідомості бізнесу. Ми чекаємо на те, що всі підприємства, про яких я казав, встановлять до кінця року ці станції моніторингу для того, щоб ми мали можливість контролювати повітря та воду, яка використовується цими підприємствами у їх діяльності. Крім того, депутати передали області проєктно-кошторисну документацію на будівництво ділянки об'їзної дороги, яка з'єднує Кайдацьке міст та Криворізьке шосе. А також вирішили перевести на індивідуальне опалення 54 багатоповерхівки Дніпра, бо їхні котельні вичерпали термін експлуатації. Утеплення будинків ОСББ за програмою співфінансування. У Дніпрі у 2020-му у програму потрапив 21 будинок. Цьогоріч на черзі ще 13. Зокрема, завершили термомодернізацію фасаду багатоповерхівки на житломасиві Покровський 5В. На роботи знадобилося 1,5 мільйона гривень. Мешканці об'єднання сплатили 35% вартості робіт. Решту покрили з міського бюджету. Заявки на співфінансування можна подати до 30 листопада, а реалізація проєкту вже наступного року. Звісно, вітрінг за двох домів, то ну, раствор, от це все смесь, воно вже давно как бы, видалось. І навіть от, якщо ти підносиш руку к розеткам, то був ну, воздух і так далі. Тобто, чувствовалось, що дом продувається. І це було одне з основних как бы, тоже параметрів, чому ми вирішили утеплитися, плюс дополнительно некомфортно было определенному крылу дома, потому что дом угловой, и тепло как бы не так легко доходит до угловых, там, до дальнего стояка, грубо говоря, так сказать. И при утеплении это все помогло более-менее сбалансировать теплоту в доме. Є два випадки, як проводити. Або все і відразу, це через програму «Енергодім» 8-10 мільйонів, є будинки на 15 мільйонів. Це великі інфраструктурні проекти, це та можливість, яку зараз ми просуваємо і пропонуємо. Є інший шлях через співфінансування, коли з року в рік з частинами одну сторону будинку, іншу сторону будинку. Тому ми хочемо донести жителям, що можна і так зробити. Все. У Дніпрі реконструюють два парки – Володі Дубідіна та Писаржевського. Оновлення рекреаційних зон йде за принципом – відвідувачам має бути там комфортно і зручно. Зокрема, у парку Дубідіна зараз закладають основу для майбутніх алей – ігрових та спортмайданчиків, зон відпочинку, оглядових терас та території для вигулу собак. У парку обов'язково також збудують пандуси, облаштують місця відпочинку і вбиральні для людей з інвалідністю. А його родзинкою стане сад. Тут висадять груші, яблуні, кущі ліщини, ожини та інші плодові. Підрядники кажуть, територія має складний ландшафт, тому багато часу витратили на упорядкування та вирівнювання місцевості. Перешкоджала і погода. Роботи ведуться в даний момент
с задержкой. Причем с хорошей задержкой, потому что грунты здесь насыщены органикой, глинистые. После каждого дождя, а дожди практически у нас были каждый день, если вы помните, после каждого дождя земля высохнуть не успевает. Мы не можем работать, не можем загнать технику. То есть вот практически месяц мы стоим. А у парку Писаржевського йде вже третій етап реконструкції. Вона триває у тій частині, де похований академік. Це меморіальний куточок, тому ця зона матиме відповідне оздоблення та наповнення. Зараз у парку прокладають інженерні мережі, облаштовують дощоприймачі та паралельно вимощують алеї. Усі роботи фахівці планують завершити наприкінці вересня. Заввишки 24-поверховий дім. У Кривому Розі встановили 72-метровий флагшток. Він – брат-близнюк Дніпровського і один з трьох з найвищих в Україні. Встановлення велетенського державного символу – один з етапів реконструкції частини міського парку героїв. Коли всі роботи з благоустрою на території завершать, на флагштоці піднімуть синьо-жовтий стяг. Відкриття планують на 30-річчя Незалежності України. Підготовчі роботи до будівництва флагштока стартували у Кривому Розі на початку квітня. Новий об'єкт на розі проспекту Металургів та вулиці Героїв АТО. Підрядники зробили основу, забили 12 паль та залили цей майданчик двометровим шаром бетону. Нині роботи на фінішній прямій. Конструкцію зачепили тросами та підняли краном. Зафіксували більш ніж двома десятками великих болтів. Фахівці кажуть, погода їм сприяла. Флагшток монтували майже 20 будівельників за допомогою двох спеціалізованих кранів. Все пройшло без ускладнень. На черзі – впорядкування території. Проект благоустройства предусматриває мощення дорожок тротуарними і гранітними плитами. Також будуть висаджені дерев'я, буде виповнена дизайнерська підсвітка даної території. Встановлення державного символу – один з етапів реконструкції міського парку героїв. Криворізький флагшток – брат-близнюк Дніпровського, який встановили 4 роки тому. Висота криворізького древка буде такою ж – на рівні 24-поверхового будинку, тобто 72 метри. Криворожанам ідея з велетенським флагштоком припала до душі. Це символ незалежності України. Воно буде нагадувати всім жителям Кривого Рогу, хто ми, чого ми роду і що нам треба робити. Розвивати Україну, розбудовувати Україну і робити її щасливою. У серпні Україна святкуватиме 30-річчя незалежності, а напередодні – День прапора. Стяг на флагштоці рекордсмени планують підняти до цих символічних дат. Цей флагшток – один із найвищих флагштоків України. Він входить в трійцю найвищих флагштоків. Це на ньому буде підняти прапор розміром 12 на 18. Прапор буде піднятий на честь Дня прапора та 30-ї річниці Незалежності України. На будівництво тримача в обласному бюджеті заклали 10 мільйонів гривень. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Осучаснення транспортної інфраструктури. Цьогоріч у Дніпрі планують встановити 6 нових світлофорних об'єктів. Зараз роботи йдуть на перехресті Запорізького шосе та вулиці Шинної. На цьому місці стовпи обладнали світлодіодними стрічками, які повторюють колір сигналу світлофора. Оновили і дорожню розмітку. Смуги нанесли холодним пластиком. Вночі їх підсвічуватимуть лампи. Пішохідна зона на цій ділянці тепер з тактильною плиткою та зниженими бордюрами. Первое, самое главное, то, что он подсоединен к автоматизированной системе управления дорожным движением, АСУДД, которая находится на поле 1. То есть мы можем контролировать режимы работы этого объекта и можем управлять этим объектом с пульта. Второе, мы заменили светофоры. Если раньше здесь стояли светофоры с лампами накаливания, то сейчас, вы видите, стоят светодиодные. Замінив власним коштом. На селянському узвозі у Дніпрі відремонтували міжпанельні шви. А все через вантажівки, які курсували тут всупереч правилам і зруйнували дорогу. Фахівці кажуть, цей шлях виключно для легковиків, а не фур вагою 50-70 тонн. Натомість через будівництво на вулиці Мандриківській фури часто проїжджали саме узвозом, доправляючи матеріали на майданчик. Конструкція не витримала навантаження, тож підрядник замінив силіконовий герметик. Оскільки селянський узвіз після капремонту ще не здали в експлуатацію, профінансувала заміну швів підрядна організація.
Если продолжить дальше двигаться по этому участку дороги тяжеловесные машины такого веса, то продолжит разрушаться покрытие плит, продолжит разрушаться асфальтобетонное покрытие. Вот перехват, мы его тоже меняли. Решетки были лопнувшие уже. Вот эта решетка рассчитана на нагрузку 25 тонн. Если ее продавило и она лопнула, то вы можете понимать, какая была нагрузка, если это случилось. Охайний та сучасний. Таким буде сквер на житловому масиві соцмісто в Кам'янському. Поки там тільки почали роботи, працює важка техніка, знімає старий асфальт. Як підрядники облаштовують майбутнє місце відпочинку, бачили і наші журналісти. Пан Микола жив у Кам'янському з юності. Потім, каже, поїхав працювати на Донбас. Але у 2014-му втік звідти від Градів, сюди, у Кам'янське. Радіє, що нарешті тут з'явиться зона відпочинку. Звісно, це ж гарно. Це ж для нас. Це ж для нас. Місцеві із задоволенням гулятимуть у красивому місці поблизу своїх будинків, натомість, щоб їздити в середмістя, як зазвичай, каже пані Ніна. Якщо це все наведуть порядок, буде отлично. Сквер буде від проспекту Конституції до вулиці Ухтомського. Закінчити планують цьогоріч. А у новому році будівництво скверу збираються продовжити. До вулиці стовби. Ліхтарі, лави, зони відпочинку для літніх людей і малечі. Тут буде усе для зручного дозвілля місцевих, каже міський голова Андрій Білоусов. Вокруг також відремонтуємо дорогу, для того, щоб жителі соцгорода могли здесь приходити, відпочивати зі своїми рідними і близькими. Крім того, в цьому році до кінця року ми повністю построїмо многофункціональний спортивний комплекс по проспекту Конституції. Там предусматривається непосередньо стадіон з трибунами, там предусматривається бігова дорожка, там буде комплекс для ігри в пінтбол. Там будуть спортивні площадки для занять баскетболом, волейболом, тенісом. Там будуть дитячі площадки. Відтак, за словами Андрія Білоусова, до кінця 2021-го мешканці соцміста матимуть і сквер, і спорткомплекс. Такий, як Надія, що на лівобережжі Кам'янського. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро з офіційним візитом відвідав надзвичайний повноважний посол В'єтнаму в Україні. Його візит символічно співпав з трагічною датою в історії українців – Днем пам'яті та вшанування жертв війни. Разом з першим заступником голови Дніпропетровської обласної ради Геннадієм Гуфманом делегація взяла участь у пам'ятних заходах. Геннадій Гуфман впевнений – людство має берегти історію і пам'ять про предків. 22 червня 1941 року – дата, яка назавжди чорними літерами вписана в історію людства. 80 років тому гітлерівці напали на Радянський Союз. В цій війні загинули майже 30 мільйонів людей. Жахи війни пережили і в'єтнамці в 1955-1975 роках. Геннадій Гуфман певен, нашим народам є чому повчитися один в одного і засвоїти головні уроки історії, хоч і такі гіркі. Священна, пам'ятна, тяжела дата – дата, которых вообще хотелось бы, чтобы не было в истории ни одной страны. Во Вьетнаме, знаете, независимо от религиозных и, наверное, политических воззрений, считают своим долгом хранить память о предках. Хранить память о предках и память об истории. Извлекая из истории уроки. Перший заступник голови облради Геннадій Гуфман разом з надзвичайним та повноважним послом Соціалістичної Республіки В'єтнам Нгуеном Хунг Тхачем разом поклали квіти до меморіалу вічної слави. Уважаємо героїзм совєтських солдат в це время і в тому числі і українських. Це історія і благодаря цього героїзму мир спасен із від фашизму. Тому ми повинні уважати цю історію. А у стінах облради іноземні гості зустрілися з підприємцями та аграріями, обговорили перспективи культурного та бізнес-партнерства, розвиток туризму. Вони були приємно здивовані соціально-економічними можливостями Дніпра і відзначили схожість в історії наших країн. В'єтнамська делегація також відвідала університет імені Нобеля, де підписала меморандум про партнерство. Ми говорили про те, що бачимо свої задачі – увеличити товарооборот між
Украины и Вьетнама. Наша задача, как представителей Днепропетровского региона, принять в этом максимально активное участие. Мы реализовали некоторые инициативы, и я думаю, что товарооборот и обмен культурой, обмен студентами и так далее будет увеличиваться. И в этом смысле, я думаю, что моя поездка, это первая поездка, но очень полезна. Графік візиту в'єтнамської делегації був насиченим. Зокрема, дипломат відвідав одне з дніпровських підприємств харчової промисловості. В Дніпропетровському історичному музеї ознайомився з експозицією, що присвячена зародженню і розвитку промисловості регіону. Наостанок Геннадій Гуфман і Нгуен Хонтхач домовилися. Посол відвідає Дніпро ще раз. Мар'яна Лісовська, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Заряджали спортом та гарним настроєм. В Україні сьогодні Олімпійський день. Долучився до святкування і Дніпро. Цьогоріч Олімпійський день присвятили найголовніші спортивні події року – 32-м Олімпійським іграм, які стартують 23 липня в Токіо. На стадіоні Олімпійські резерви масштабний захід зібрав разом зо 200 спортсменів з усієї Дніпропетровщини. Як вже відомих, так і початківців. Подробиці свята у наших журналістів. Гучно і весело. Так у Дніпрі на стадіоні Олімпійські резерви стартував Олімпійський день 2021. В Україні він проходить вже 16 років. Його мета – нагадати всім про одвічні олімпійські цінності, важливість занять спортом та значущість здорового способу життя. Цьогоріч свято розпочалося із загальнонаціональної руханки. Зарядка пройшла сразу во многих городах Украины. Мы сделали это одновременно со спортсменами. Мы их вдохновили, зарядили на новые победы. Цього року Олімпійський день присвятили його найголовніші спортивні події року – 32-м Олімпійським іграм, що пройдуть у Токіо. У Дніпрі свято спорту зібрало разом олімпійських чемпіонів, призерів змагань різних років, спортсменів-любителів, а також всіх, хто підтримує і розвиває спорт на Дніпропетровщині. Це добре для нашого підростаючого покоління, для дітей. Для спортсменов, как физкультурников просто, и спортсменов высокого класса. Вот я думаю, что такие традиции должны продолжаться, должны действовать, должны работать. Родзинкою Олімпійського дня в нашому місті став зоряний забіг. Дистанцію в 400 метрів долали відомі спортсмени, тренери та представники спортивних федерацій. Спорт надає крила, ти літаєш і думаєш, блін, як це класно, я хочу ще. І ти на протязі 21 року, я від цього кайфую. Організатори свята поєднали різні активності, аби зацікавити і залучити до спорту і здорового способу життя якомога більше людей. Крім того, так би мовити, різножанровість Олімпійського дня дозволила юним спортсменам не лише поспілкуватися з чемпіонами, але й проявити себе. Дуже класно, ми потанцювали, бігали. Просто поставив себе мету пробігти першим і досягти цю мету. В цьому році ми проводимо його під таким девізом «Заряджайся спортом». Всі ми розуміємо, що за останні роки-два вже люди подустали від цих карантинів, ковідів, болезней і всього остального. І немножко заряд почав падати. Тому заряджаємося спортом вместе з нами, вместе з Олімпійським комітетом на нашому мероприятті. У Дніпрі до Олімпійського дня 2021 долучилося зо 200 спортсменів з різних куточків Дніпропетровщини. Дар'я Пшенища, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». І це були всі новини на цю годину. Бажаю вам гарного настрою. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію 068-1234-854. Залишайтесь відкритим, бережіть себе та до зустрічі в ефірі.